Далі говоритимемо про життя Підберіздівської територіальної громади. У нашій студії її керманич Василь Коваль. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо, що прийшли. Ну, одразу впродовж теми. Львівщина готується приймати жителів Херсонщини. Чи готується ваша територіальна громада? Чи вже багато маєте на своїй територіальній громаді внутрішньо переміщених осіб? Розповідайте. Дякую за запрошення. Перш за все, користуючись нагодою, вітаю вас усіх з професійним святом журналістики. Хочу сказати, що це важливий фронт. Як ми бачимо, він також у нас успішний. Єдине, що ворог не спить. Сьогодні ранок нас здивував неприємними новинами. Що стосується внутрішньо переміщених, то, я думаю, ми, як і кожна громада Львівщини, не тільки Львівщини, буде готова приймати внутрішньо переміщених. Я думаю, це буде, напевно, комунікувати нас військова адміністрація, та яку кількість треба буде прийняти, тому що насправді приймати ВПО це не просто, тому що будуть, напевно, і сім'ї, і з малими дітками. Тобто це треба розділяти, поселяти, не можуть бути сім'я поселена в якійсь школі чи десь, це має бути або амбулаторія, або якісь окремі кімнати, певні ліжко-місця і так далі, душ. Розумієте, про що я говорю? Ми точно готові. Я не можу прогнозувати на яку кількість, але я думаю, що це наш обов'язок, бо це також українці, і ми розуміємо, яка в нас спільна мета станом на сьогодні. Далі давайте про здобутки. Від часу нашої останньої зустрічі з вами, що нового у Підберіздівська територіальна громада збудувала, облаштувала, реконструювала чи запланувала? Фактично, це перше півріччя. Та ми активно рухаємося, реконструюємо два важливих об'єкти для нас. Це обидва, це дитячий садочок. Один це дитячий садочок в селі Верхня Білка, а також реконструкція молодшої школи в селі Чорношовичі. Для нашої громади це важливо. Чому це важливо? Тому що освіта, наші діти – це перш за все. Ми розуміємо, що зараз вже реконструкція відбувається з влаштуванням укриттів і так далі. Це перше, на що хочу звернути увагу. Наступне, що коли ми реконструюємо такі будівлі, то ми зразу їх передбачаємо у разі потреби для розміщення внутрішньо переміщених осіб. Тобто, ви розумієте, це зручно, тому що є вже комунікації, є вже відремонтована сантехніка, класи і так далі. Для нас це важливі об'єкти, бо це і освіта, і у разі потреби внутрішньо переміщені особи. Ми плануємо один з об'єктів вже 1 вересня відкриття в цьому році, а наступний, як я думаю, в грудні, як вже традиція в нашій громаді на Миколаїв, відкривати щось грандіозне. Звісно, завдяки нашим Збройним силам України і Господу Богу. Ну, є одна спільна проблема для всіх громад, так, не лише Львівщини, цілої України, це проблема із наповненням бюджету власного, так, розуміємо, що повномасштабне вторгнення привнесло дуже багато проблем, які можна було передбачити, щось не можна було передбачити. Як вам вдається зараз, за рахунок чого, як взагалі з наповненням бюджету, чи вистачає коштів на ті проекти, які запланували? Звісно, коштів ніколи не буває вдосталь, їх завжди бракує, ми це маємо розуміти. Зараз місцеве самоврядування, ну принаймні нас, Львівська область, починаємо трохи віддихуватись. Дуже було важко пережити бюджет, коли вели пільги. Пільга – це на нерухоме майно, пільга – це на сплату земельного податку. Це місцеві бюджети відчули дуже сильно. Пільга до сплату замість від єдиного податку замість 5 – це 2%. Розумієте? І тоді було важко. Зараз стає трохи легше, бо вже плата за землю, вже квитанції починають приходити. Це основні надходження, особливо з комерційної землі для органів місцевого самоврядування. Бюджети відживають. Просто ми завжди на рівні своєї громади завжди пояснювали, що пільга, вона відтерміновує, вона не знімає заборгованість, розумієте, так? Чи це за нерухоме майно, чи це за землю, немає значення. Зараз люди зрозуміли, вже починають сплачувати, тобто місцевий бюджет починає все ж таки трохи віддихуватись. Для нас, як для Підберіздівської громади, це перше. Друге, для нас, як для Підберіздівської громади, бізнес – це як маленька дитина, її треба плекати, її треба допомагати, давати всякий супровід. Ми за нього боремося, так само стараємося брати участь, якщо є релоковані підприємства, щоб їх чимось зацікавити, бо ми маємо розуміти, що станом на сьогодні маємо надіятися тільки, напевно, на себе, а не вимагати щось від держави, бо розуміємо, що держава зараз має фінансувати. Це оборону країни. В принципі, бюджет Підберіздівської сільської ради виконується, навіть перевиконується. Тут якби не можна нам жалітися, але маємо теж розуміти, що нам пощастило все ж таки географічно. Я про Львівську область, де є релоковані підприємства, де все ж таки ведеться діяльність і де нема зараз бойових дій.
Як ви вважаєте, чи оці децентралізаційні процеси, так, децентралізація взагалі зіграла свою роль у тому, що громади мають можливість тепер краще функціонувати в умовах широкомасштабного вторгнення, ніж би опікувалася держава ними більше? От як ви бачите таку модель? Ну, дивіться, я завжди кажу і буду казати, що реформа децентралізації – це там найуспішніша реформа. Це кошти на місцях, це, можливо, не всі повноваження на місцях, ну, вже є закон про місцеве самоврядування. Я розумію, що, напевно, трохи треба вдосконалити нам законодавство, щоб все ж таки чітко зрозуміти, де делеговані повноваження, а де наші повноваження. І буде фінансувати, бо чи це місцевий бюджет фінансує, чи це державний бюджет. Тут є, насправді, проблематика, але реформа дуже крута, дуже потужна. Я думаю, що люди на місцях зараз відчули, що така реформа є. Немає, значить, це сільська громада чи це міська громада. Ви знаєте свого голову, ви, в принципі, знаєте представників депутатського корпусу, знаєте, що робиться на місцях, ведуться в соцмережах сторінки, тобто на щось можна впливати, якийсь громадський проєкт, ну, по-різному. Я думаю, що не тільки взяти там нашу область, а й всю Україну, бо як голова регіональної відділення асоціації ОТГ спілкую з іншими головами, то тільки позитивні відгуки насправді. Дуже важко, що... На жаль, не всі поки що мешканці можуть відрізнити голову громади від сільського голови або сільську раду та від територіальної громади, тому що набагато більше повноважень. Зараз велике навантаження на соціальний захист, на службу у справах дітей, ви розумієте, про що я говорю, та на отримання тих самих комунальних доріг, освіта, дошкільна освіта, вона вся повністю на місцевих бюджетах. Тут дуже важко і дуже, можливо, одна громада розвивається стрімкіше, друга повільніше трохи, але все одно воно точно є покращення. Ну, ви казали про громадські проекти. Громадські тепер і волонтерські проекти, так? От «Крок до перемоги». Це під такою назвою відбувся благодійний концерт в вашій громаді. Так, збирали гроші для хлопців, для Збройних сил України. На що планували зібрати? Чи вдалося зібрати? Чи вже закупили, відправили? І взагалі, як там ваші хлопці? Я знаю, що і ярмарки багато у ваших територіальних громадах відбувається. Тобто і про ці ярмарки розкажіть також, я так розумію, там і дітки, і місцеві господині все продають, все збирають. Хочу відповідати на все одразу. Перш за все, хочу подякувати всім мешканцям нашої територіальної громади, які долучаються. У нас ярмарки проходили в кожному навчальному закладі. Це дуже класно, це дуже по-українськи, це насправді дуже душевно, бо в одних школах виготовляли продукцію, там готували щось діти, в інших педагоги, тобто воно все продавалось на ярмарках, готувалася якась сувенірна продукція і так далі. Ці всі кошти були передані потім нам територіальну громаду як благодійні внески для закупівлі наших військових дуже різних речей. Переважно це транспортні засоби, бо це розхідний матеріал, це дрони, це тепловізори, це, можливо, навіть там керамічні плити до бронежилетів. Тобто потреба, вона насправді є шалена. Ми по можливості стараємося забезпечувати. Це були ярмарки в школах, я вже сказав. У нас був концерт, який відбувався до перемоги. Він відбувався в селі Підгірне, де були 80% виступаючих. Це були колективи, це були діти з нашої територіальної громади. Також були і запрошені гості. Зібрали 54 тисячі гривень. І всі кошти будуть спрямовані, можна сказати, на потреби військових з нашої територіальної громади. Буду відвертим, тих коштів часто бракує, бо потреба збільшується, бо велика кількість хлопців служить з нашої громади. Якщо брати з контрактниками, захисники і захисниці, це орієнтовно 300 людей з територіальної громади, більше 50 на Бахмутському напрямку, зараз ви розумієте, яка там ситуація. Тобто весь час є потреба, але ми єдині, і Україна у нас єдина, і скоро переможемо. Знаєте, ви раніше в розмові казали, що завдяки нашим Збройним силам України, от ми тут можемо будувати, реконструювати і відкривати, і планувати, що головне. Але також скажу собі, що завдяки нашим Збройним силам України зараз у наших школах лунають останні дзвінки. Так. І от питання таке, чи плануєте на літо організовувати дозвілля для дітей, можливо, і для дітей внутрішньопереміщених осіб? Бо завжди от приходить літо, і батьки стикаються з тим, що на роботу то ходити треба, а куди дітей подіти? Я ще раз дякую Збройним силам України за останні дзвінки, які прийшли в нашій територіальній громаді. Що стосується дітей, можливо, так трохи перескакую. Потім ще скажу, що в нас є співпраця з польською гміною Тихановиця, яка там недалеко від Варшави. Зараз ми вже запланували поїздку на липень. Це буде
50 дітей, які поїдуть в цю гміну на 10 днів, які будуть проводити там певні екскурсії, які поїдуть з цієї гміни на екскурсію в Варшаву. Наша сторона забезпечує, що дуже важливо і за що вдячні полякам, тільки дорогу туди і назад. Повністю харчування, проживання фінансує гміна польська, це Хановіця, що нам насправді дуже приємно, це була їхня пропозиція. Зараз підготовляється певний пакет документів, тобто це діти, яких відпустять батьки, яким треба зробити закордонні паспорти. Ми готуємо таку групу. І я думаю, що 18 або 19 липня ця група вже поїде відпочивати з цих діток. Так само діти ВПО. Ми будемо робити для них екскурсії. Це Хрехівський монастир, це по області. Так само у нас є дві групи дітей, які Сокіл Джура, які проходять в Кам'янці, в школи. Без того, і не без того, що плануємо відпочинок дітей не тільки ВПО, а не тільки захисників наших, які зараз знаходяться на передовій, які пішли служити. Тобто плани насправді на це літо у нас грандіозні для дітей. З місцевого бюджету будуть вже на дещо виділені кошти, на дещо будуть виділені кошти. Єдине, що дуже важко зараз, буду відвертий, прогнозувати якісь поїздки, розумієте, з чим пов'язана ситуація. Тобто і довірити, щоб батьки довірили своїх дітей, щоб вони кудись могли пересуватися. Стас, давай і ми заплануємо, ми принагідно в кінці літа запрошуємо цих дітей поділитися враженням від цих всіх екскурсій і поїздок. Тому будемо... Сказати, що дуже добре мати добрих друзів. Поляки на різних рівнях, так, вони, розуміємо, міждержавну співпрацю, як вони допомагають, як вони приймали наших біженців на початку війни, і вони допомагають навіть на такому рівні, на рівні місцевому. Ну, я добре мати добрих друзів. Зверто, це важливий крок, тому що це діти різного віку, там від 3-го чи 4-го класу, це 50 дітей, це немало, ну і, напевно, 8-10 дорослих, та? Ну, тобто це 10 днів, ну, для мене це показник, це честь і хвала полякам. Бажаємо нашим дітям гарних вражень. А тим часом на Львівщині падають одним за одним. Львівщину активно прибирають від, вибачте, радянського сміття. Чергові радянські пам'ятники зносяться і у вашому районі, на вашій сторінці у Фейсбуці я бачила вже не одну фотографію. Тож питання, скільки ще залишилось, скільки вже знесли? І головне питання, яке ми з Тасом вже обговорювали в цій студії, як люди реагують? Чи бувають ті, які, наприклад, проти? Ну, буду відвертий. Наразі не було людей, які проти. Можливо, десь там якісь проходили, так би мовити, слухи, що якщо є якісь поховання, в нас є там, де був пам'ятник солдату при в'їзді в місто Львів в Винниках ліворуч, то орган місцевого самоврядування нам буде встановлено хрест, якщо там навіть є якісь поховання чи людські, але то, що не солдат з автоматом і з певними написами проросійськими, розумієте, то ми там встановимо. Більше якогось негативу ми не чули, два пам'ятники вже в нашій територіальній громаді впало, так би мовити, через сильні вітри. Залишився ще один пам'ятник, бо там є питання по обговоренню в Старцинському округу і по його демонтажу, то зараз це буде обговорюватись на сесії черговій, яка буде. Я думаю, що ближчим часом вже сліду від радянщини в нашій територіальній громаді не буде. І дай Бог, щоб на всій Львівщині так було. І на всій Україні. Давно пора. Ну і нещодавно ви були у Києві. Так, і на засіданні Всеукраїнської асоціації ОТГ там спілкувалися з колегами з різних регіонів України. Так от, які проблеми у вас спільні, а які проблеми відмінні? І як взагалі себе почувають, так, як і бойовий дух у ваших товаришів зі Сходу, Півдня, Півночі, які пережили окупацію, які зараз знаходяться в моменті прифронтовому обстрілів? Я хочу сказати, що бойовий дух в колег надзвичайно сильний, вони молодці. Я керівник регіонального відділення Львівської області, є пані Наталія Петренко, напевно, яку всі знають, Шульгінська громада з Луганської області, вона керівник регіонального відділення, яка танки зупиняла там біля себе, біля ЦНАПу. Я хочу привести в приклад, що в них дуже сильний бойовий дух, навіть коли в нас було засідання правління, то в них відбувався останній дзвоник.
онлайн, правда, зі всіх куточків. І якщо в школі було 140 дітей, я не пам'ятаю, під'їдали 110 чи 120. Уявіть собі, які це показники, там всі просто в зумі дружно плакали і вітали один одного з останнім дзвоником. Ви розумієте, наскільки це сильний бойовий дух, що громада зараз в окупації, педагоги вийшли, учні підключились, всі гарно одягнені, всі спілкуються українською мовою. Це реально дуже великий знак, що ми проукраїнці, проукраїнські, перепрошую, ми єдині. І це для мене був показник, це було дуже важко з цим спостерігати. Звісно, що проблематика відрізняється трохи. Якщо нам треба думати, чим допомагати внутрішньо переміщеним, то їм треба думати, хто в окупації, як вони будуть відновлюватись, де їм шукати ресурс і не знаю, чого вони там застануть. Та? Є області, в яких трохи слабший бюджет від нашого, тобто їм треба думати зараз, як тільки втримати свою громаду, чи прогодувати комунальні і так далі, дошкільна освіта і освіта. Є, які все ж таки теж розвиваються. Є такі, як і наша область, і інші, які борються за міжнародні проекти, які теж є важливими, бо ще раз кажу, ми розуміємо, що ми маємо зараз шукати собі партнерів, вчитись писати міжнародні проекти, затягувати сюди кошти. Немає значення, чи це на відновлення, чи це на каналізування. Такі проекти, як Інтерект, на який ми зараз подаємося безпосередньо завдяки нашим партнерам, в Міні Цихановіця. Я вважаю, що це є важливим. І зараз є наш шанс. Це дуже крутий проект, в якому була Україна, Польща, Білорусь. Тепер немає Білорусі, то ми маємо це використовувати і маємо розвиватись. Я думаю, що Європа нам вже вірить цілком. Ми дякуємо вам за цю розмову. А я нагадаю нашим глядачам, що гостем нашого ефіру був Василь Коваль, це голова Підберістівської територіальної громади. Розмовляли якраз про життя територіальної громади і як, зокрема, ця територіальна громада готується приймати вимушено переміщених осіб з Херсонщини.